Керівництво біобластеру заключило договір з Шепетівською філією «Укрветсанзаводу» на переробку накопичених відходів та обіцяють сьогодні почати вивіз залишків для переробки туди. Саме така інформація з'явилася на сайті Держпродспоживслужби у четвер, 14 лютого. Але вивозити кістки та нутрощі з силосних ям неподалік Великої Березовиці ніхто не починав. Більше того, як з'ясувалося, їх ще немає куди вивозити. Вивезення ще немає, ще не підписував. Але якщо це про термінована продукція публічної квартирної походження, це по 3700 гривень за тонну, чи ціну цивілізації, я це не спілкувався, ні, і не мене це набирали. Радник керівника сумнозвісного підприємства, яке виробляло біогумус, не заперечує. Угоди із Шепетівською філією «Укрветсанзаводу» немає. Яким чином зачищатимуть територію, ще вирішують. Я можу сказати точно, що до середи так, це питання буде вирішене. В якому плані? На силосних ямах в Великій Березовиці стоїть питання кісток. Тобто м'яка частина, так, вона є в технологічному процесі, документальному процесі по виробництву біогумусу. Єдине стоїть питання кісток. Тобто або це буде Шепетівка, або це буде інше підприємство. В будь-якому випадку директор ТОВ «Біобластер» Василь Іванович сказав і дав вказівку впорядкувати територію. Серед можливих варіантів знищення твердих тваринних відходів – навіть спалення. Якщо ми змонтуємо спеціалізований котел, так, звичайно, що так, там дозволяють ці відриви. Тобто зона найближча хата, відстань до хати, так, де живуть люди, 1800 метрів. Котел для спалювання, пояснює Василь Воробайць, замовили раніше, адже, виявляється, хотіли розширити можливості підприємства «Біобластер». Підприємство було куплено і аргументовано для виробництва біогумусу. Тобто там був задіяний мул і була задіяна м'яка частина тваринного походження. Так? Після чого було прийнято рішення спробувати утилізовувати тверду частину, тобто це кістки. Для того, щоб утилізовувати, на даному підприємстві планувалося монтаж котла для спалювання. Спеціального котла, не так просто спалити під відкритим небом. Котел знайшли, він мав якраз демонтовуватися з одного підприємства на силосній ямі. Але щоб приймати кістки, підприємству необхідні як відповідні дозволи, так і технічні умови. Для початку тверді тваринні рештки мали б знезаражувати, а вже потім використовувати в технологічному процесі. А фактично відбулося те, що ними було заключено договір з підприємствами, які утворюють ті кістки, прийнято ці кістки, звичайно, за гроші, тому що для того, щоб їх здати, треба заплатити певну суму грошей і, напевно, що немало. Через то таким чином ТОВ «Біобластер», напевно, намагався вирішити свої якісь проблеми. Крім того, ми виявили, що вони вже завезли на свою територію котел для спалювання цих кісток. Тобто, простенько, далеко від людей. Взяли кістки, отримали від них гроші, спалили незаконно в котлі і свою проблему вирішили. Зауважимо, після позапланових перевірок екоінспекція оштрафувала директора підприємства Василя Лишака на 1700 гривень. Керівник обласної екоінспекції зауважує, це максимальна штрафна санкція. Все ж сума не кінцева, адже збитки ще не порахували. Зафіксували, що від тих кісток разом з дощовими водами і сніговими здійснюється перельєф у місцевості, перелив на суміжні земельні ділянки. Інспекцію відібрано проби землі для того, щоб потім порахувати збитки за забруднення, бо візуально було видно, що забрудняться близько 400 метрів квадратних земельної ділянки. Збитки ще ці ми дорахуємо. З 31 позиції, яку би мало виконати таке підприємство, то виконана лише одна. Плюс до того, штрафні санкції від 95 тисяч до 123 тисяч гривень обіцяють у Держпродспоживслужбі. За даними фахівців, підприємство взагалі не має права працювати із продуктами тваринного походження. Їм на даний час не дозволяється спалювати кістки в будь-яких установках. Їм на даний час не дозволяється привозити на свою територію знезаражених кісток. Їм на даний час не дозволяється взагалі займатися тою діяльністю, якою вони займаються. Ми, вважаючи те, що підприємство неодноразово порушило вимоги природоохоронного законодавства, готуємо позов до Тернопільського окружного адміністративного суду для того, щоб заборонити йому цю діяльність, яку він зараз проводить. До березня, згідно припису екологів, підприємство «Біобластер» має повністю ліквідувати стихійне звалище тваринних рештків.